Вночі 11 вересня Білгородську область Росії атакували ударні безпілотники літакового типу, заявив місцевий губернатор В'ячеслав Гладков. За його словами, російська протиповітряна оборона нібито збила два дрони над Яковлевським міським округом. У результаті збиття фрагменти одного із БПЛА впали на проїжджу частину поруч із житловим приватним будинком. Постраждалих і руйнувань внаслідок атаки немає, пишуть російські пропагандисти. Яковлевський міський округ розташований поруч із Білгородом. Від російського Білгорода до українського Харкова майже 80 кілометрів. Зазначимо, влада Білгородської області та інших регіонів Росії, які межують з Україною, регулярно оголошує про те, що нібито збиває українські дрони.